стане свобода цінністю для нашої держави. Для мене є дуже значна різниця двох видів свободи, про яку кажуть і філософи, і історики. Україна має більше 70 прав в Конституції України. Зараз активно обговорюється тема нового суспільного договору. Свобода ґрунтується на довірі до індивіда. Не формується зараз нова конституція в окопах, але, на мою думку, формується нова політична еліта. На зв'язочку Україна. Наша сопілочка «Край героїв Харківщина», 21.00. Вітаю всіх, хто приєднався до чергової прем'єри на каналі «Харківнау» о 21.00. Традиційно з 31 березня в етері «Харківнау» я, Ігор Діденко, харків'янин, разом з вами артикулюємо нагальні, на наш погляд, теми. Але, нагадую, що ми на Ютубі, саме тому, відповідаючи алгоритмам Ютуба, ми вкотре звертаємося до вас про необхідність підписатися, лишити коментарі, дзвоники, тобто все можливе, поділитися цим відео для того, щоб його побачили якомога більше людей. Вкотре, на початку кожної програми, ми дякуємо силам охорони України, народові України, всім вільним людям і волонтерам. Я особисто хочу подякувати медіа-волонтерам нашого громадського об'єднання «Харківська регіональна фінкомісія», медіа-волонтерам нашої YouTube-платформи «Харківнау» і благодійникам, які допомагають, підтримуючи грошима, відсканувавши нашу QR-вишивалочку добрим справам у місті Героїв Харкові, в краю Героїв Харківщина. Також хочу нагадати, що ми існуємо ще й на Телеграмі, тому якщо ви зазвичай отримуєте інформацію, прошу, на Телеграмі, будь ласка, підпишіться на наш Телеграм-канал «Харківнау». Отже, наступний черговий випуск нашого циклу «Люди і землі». Я вкотре вітаю наших співведучих нашої панельної дискусії, як ми назвали цей формат. Будь ласка, я знаю, що ви вже з нами. Макс Розенфельд, Тетяна Степанівна Гадріш. Але в нас є певна традиція, саме тому знову ж таки покажіть Макса. Я хочу презентувати харків'янин Макс Розенфельд, наш сторітейлер. Не помилилися ми, Макс? Сторітейлер. Вітаю. Не помилилися. Настрій як у вас, Максе? Чудовий. Настрій, як завжди, чудовий настрій і з великою пошаною, повагою і радістю. І, ну, я все ж таки, ну, я дивуюся нашим українським жінкам, тому що навіть попри це жахіття, яке несе на нашу українську землю, наші жінки, вони бездоганні. Бездоганна Тетяна Степанівна Гавриш. Бажаю здоров'я, Тетяна Степанівна. Доброго дня. Да, нагадую, Тетяна Степанівна Гавриш, харків'янка, почесний консул Німеччини у Харкові, засновник юридичної компанії ILF. Тетяна Степанівна, ви знаєте, на початку нашої програми цього циклу «Люди і землі» я хочу саме вам надати слово, тому що ми вже проанонсували тему сьогоднішньої програми, і вона така, яка потребує певного фаху і певної аналітики юридичної. Що таке легалізація свободи, що таке національний контекст, і чому, на ваш погляд, про це нагально говорити, і більш того, я прошу вас сказати, з ким ми сьогодні, з якою знаковою особистістю ми сьогодні про це спілкуватимемося. Дякую за можливість це зробити. Тема сьогоднішньої передачі, власне, була вами, Ігорі, запропонована. Ми тільки трохи поміркували навколо слова «свобода» і, власне, про що ми можемо говорити в рамках нашої панельної дискусії, наших розмов про людей і землі. Кожного ранку під час хвилини мовчання вся країна об'єднується гімном України. І в цьому гімні є такі строчки: «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». Власне, ми це робимо зараз кожної хвилини. Ми боремося за нашу свободу. А чи усвідомлюємо ми, що це? За що ми боремося? Чи є свобода як цінність в нашій Конституції? А якщо нема, що з цим робити? В яку країну ми будемо відновлювати після перемоги? Чи буде свобода як цінність зацементована в нашому праві, в нашому законодавстві? Чи стане свобода цінністю для нашої держави? Чи буде це запобіжником від будь-яких авторитарних чи, не дай Боже, тоталітарних режимів, які можуть так чи інакше виповзати з нашого минулого, бо ми є такими? І тоді ми вирішили поговорити про легалізацію свободи, чи можна узаконити свободу.
І, власне, тому у мене виникла ідея запросити до сьогоднішньої розмови людину, чия експертність у питанні конституціалізму, політичної побудови, розуміння свободи як цінності є дуже фаховою, дуже високоекспертною. І мені дуже приємно, тим більше, що ця людина ще є харків'янином. Тому я, користуючись можливістю, хочу вам представити Всеволода Речицького, який погодився сьогодні бути з нами. Пан Всеволод є кандидатом юридичних наук і дуже багато років викладав в Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. Зараз він навчає правників майбутнього, яких, я вважаю, готує сьогодні школа права УКУ, бо вона готує правників іншого типу, які будуть потрібні нашій країні після перемоги для її відновлення. Він є доцентом кафедри теорії права та прав людини Українського католицького університету, спеціалістом з конституційного права і політичних наук, членом комісії при президентові України з питань правової реформи, і, власне, був причетним до всіх процесів творення і перетворення нашої Конституції, а також головою Ради Харківської правозахисної групи, що дуже важливо для нас. І я думаю, що ми зможемо сьогодні спільно і цікаво поговорити про важливі речі, про те, боротьба за свободу, яким чином дозволить нам її інституціалізувати. Як ми будемо впевнені в тому, що ця цінність тепер точно наша, і ми нікому її не віддамо? Дякую, пане Всеволоде, ми вже з нами, я вкотре кажу дякую вам, дякую пані Тетяно, бажаю здоров'я вам, пане Всеволоде. Ні, да, ну тут я просто хочу, щоб ми привіталися до того, як почнемо нашу панельну дискусію. Вітаю вас із міста Героїв Харків, в своїй особі від всіх харків'ян, від краю Героїв Харківщини. Щиро вдячен вам за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашої панельної дискусії. І ми таким чином, я мене вже називають Vox Populi. І, знаєте, така найважливіша теза, мабуть, сьогодні прозвучала, цитата з гімну «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». І докажемо, що ми браття козацького роду, але трішечки там готуючись до сьогоднішнього етера, подивився на ваші роботи, на ваші етери. На жаль, їх небагато в і вони якісь багато років тому, там 6 або 7 років тому, і ви акцентуєте питання, що в теперішній редакції української конституції найголовніша цінність це не свобода, а це життя людини, і це людина. Це людина. І тоді вже конфліктуємо на рівні гімна. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. І антиконституційно, скажімо так, надсилати людей на війну і лишати його найголовнішого права, на яке йому дає Конституція, життя. Чи є в нас свобода взагалі? І що має бути понад усе? Свобода понад усе? Україна понад усе, людина понад усе. Я багато питань задаю. Не просто, ну, скажімо так, те, що, ну, ті питання, які задають собі люди. Ну, якщо можна, я скажу кілька слів про людину понад усе. Справа в тому, що справді в Конституції використовується формула людське життя понад усе, і як на мене, це була велика помилка, тому що у 96-му році, в лютому 96-го, ще напередодні ухвалення Конституції, відбувся в Україні величезний міжнародний конгрес юристів. Там було запрошених десь 150 юристів, і половину з них це були юристи з західних, з Східної і Західної Європи, з Сполучених Штатів, Канади і так далі. І ми тоді всі проголосували за те, щоб поставити в Конституцію в якості найвищої цінності свободу народу, тобто свободу всього населення України як категорію. І ця свобода проіснувала в проєкті десь протягом кількох тижнів, а потім робоча група вилучила все-таки категорію свободи із Конституції України. І це дуже прикро, тому що практично всі західні конституції побудовані довкола ідеї свободи. Ідея є, ну, домінуючим фактором, тобто заради свободи Конституції ухвалюється. Я просто хочу нагадати вам, що основне призначення Конституції – це обмеження державної влади,
А з точки зору Конституції обмеження влади відбувається на користь свободи громадянського суспільства. А громадянське суспільство – це фактично не державна частина нації, це не державна частина суспільства, якщо можна так сказати. Хоча є різні концепції громадянського суспільства. Але важливим є те, що все-таки суспільство є вільним, суспільство розвивається так, як воно хоче. І суспільство, як ми вважаємо, ну принаймні західне суспільство, це суспільство, то воно побудоване на ринкових засадах. А ринкові засади, у свою чергу, побудовані на індивідуалізмі, а індивідуалізм, у свою чергу, побудований на праві кожного вчиняти так, як він вважає за потрібне, якщо при цьому дотримуються, очевидно, права інших людей і не є посягання на інтереси інших людей. Тобто головна ідея Конституції в Європі, в Сполучених Штатах і, ну, взагалі євроатлантичного світу – це ідея свободи. І дуже прикро, що ця ідея не потрапила в прямому вираженні в Конституцію України. Інша річ, що в Конституції України є багато інструментальних свобод, так званих, це свободи, суб'єктивні права. І колись свого часу я говорив з головатим Сергієм і кажу, що значить, ви як творці Конституції зробили помилку, не записавши категорію свободи. Категорія, нагадую всім, що категорія – це поняття, вище якого не існує якогось ще більш широкого поняття. Тобто свобода та охоплює все, практично всі такі основні конституційні інтереси, і тому вона така важлива. Ну і крім того, є такий прикрий історичний, ну як би це сказати, є такий відома теза Гегеля із його роботи «Філософія історії». І значить, там йдеться про те, що відмінність Заходу, власне, від решти світу полягає в тому, що тільки Захід, тільки фактично Захід, те, що ми називаємо Заходом, побудований на ідеї верховенства свободи над всім. Тобто основна ідея, так мовити, західної цивілізації – це ідея свободи, з нею пов'язана ідея поступу, прогресу. І Гегель пише, що схід як такий, як величезне поняття, значить, визнавав, що хтось один, скажімо, султан може бути вільним, що античний Рим і Греція визнавали, що окрема частина людей може бути вільними, можуть бути вільними, а сучасна йому цивілізація, Захід, так мовити, визнає вперше і така унікальна позиція, що всі мають бути вільними. І фактично на цьому побудована ідея про те, що є народи історичні, є напівісторичні, і є зовсім так мовити народи, які не визначають хід світової історії, вони просто плентаються, так мовити, в кінці. І ясно, що це не ті народи, які визнають свободу найвищою цінністю. Тобто передує, так мовити, Захід, який визнає свободу основною цінністю, а потім вже решта. Ну і це те саме, скажімо, зустрічається в теорії Валерстайна, світсистемна теорія знаменита. Так само Валерстайн виділяє серед величезної сукупності країн, фактично серед всіх країн, країни ядра, так би мовити. Це можна сказати, що це фактично ті самі, це той самий гегелівський Захід, хоча в країни ядра сьогодні потрапляють не лише західні країни. І ці країни теж обертаються довкола ідеї свободи, тобто свобода є основною. Ну і очевидно, що існує величезна кількість визначень свободи. Ну, я пам'ятаю, кілька років назад спеціальні монографії казали, що є приблизно 1600 визначень демократії, але категорія свободи набагато ширша, ніж категорія демократії. Існує, ну, мільйони, напевно, визначень свободи, але я так схильний думати, що все-таки треба розуміти свободу як право вчиняти по-своєму. Тобто свобода, як правило, має індивідуальний вимір, тобто якщо люди підкоряються якимось масовим пріоритетам, чи там, скажімо, якимось командам, чи там, ну, навіть конституціям, законам і так далі, то вони не є повністю вільними. Тобто вони можуть вільно підкорятися, але все-таки вони підкоряються. А от коли людина вчиняє по-своєму, а в ринку це проходить, так мовити, ну, мало не кожен день, стартапи, бізнес і так далі, то це справжня свобода. Коли людина може будувати своє щастя чи турувати дорогу до щастя в індивідуальний спосіб, тобто так, як вона вважає за потрібне.
От ця ідея, що суспільство повинно бути побудоване на ринкових засадах, ринок вимагає індивідуалізму, а індивідуалізм в якості гарантії вимагає свободи, оця ідея не є популярною, на жаль, не є досі популярною в українській конституції. Все-таки треба визнати, що українська конституція, вона була ухвалена як посттоталітарна, тобто вона насичена ідеями соціалізму, капіталізму, там взагалі багато, багато чого перемішано. Іноді це викликає подив, іноді це викликає такий, я би сказав, таке співчуття і іронію. Але вона така, яка вона є, вона безумовно є дитя часу. І той факт, що вже в 2000 році президент Кучма намагався змінити конституцію, як на мене, він намагався змінити її цілком правильно. Говорить про те, що буквально через 4 роки після її ухвалення вже було зрозуміло, що вона не задовольняє потреби українського суспільства і української держави. І можна продовжити, у 2013 році була створена Конституційна асамблея. Вона була навіть раніше створена, але вона проіснувала до кінця 2013 року. Щойно вона відпрацювала, робота тривала десь рік, як була утворена Конституційна комісія, це вже за президента Порошенка. Комісія так само працювала досить довго, до 19-го року практично. В неї є свої здобутки, тобто ця комісія переробила комплекс конституційних прав і свобод, змінила статус Криму, розробила реформу децентралізації. Там ще деякі речі були, судову реформу, зокрема. Але щойно тільки закінчилася каденція, тільки закінчився період президентства Порошенка, як ви знаєте, як перемогли «Слуги народу», і Зеленський став президентом. І практично відразу була створена комісія з правової реформи при президентові України, вона сьогодні так називається. І вона так само займається питаннями реформи Конституції. Тобто там є робоча група, яка фактично існує для того, щоб розробляти стратегію розвитку Конституції України. Таким чином, можна сказати, що Конституція України перебуває в стадії такого хронічного перегляду. Він, правда, значно менш динамічний, ніж реальний перегляд. Тобто теоретично там розробляються різні концепції, моделі, схеми, теорії. Але, звичайно, що змінити де-факто Конституцію набагато важче. Іноді навіть це неможливо, а іноді це можливо, але не вистачає політичної волі, або кон'юнктура, або війна і так далі. Коротше кажучи, я веду до того, що наш образ Конституції все-таки, той, який є сьогодні в Україні, він у спеціалістів, у фахівців конституційного права, він дещо відмінний від того, що є насправді в якості конкретного тексту, тобто в якості так званого наративу конституційного. І те, що думають сьогодні академіки права, професори і так далі про Конституцію, не зовсім співпадає з тим, що написано в самій Конституції, тому що, очевидно, вона є посттоталітарною, а це означає, що вона є недосконалою, вона є перехідного типу. Оскільки сама Україна є країною перехідного типу, то і Конституція. І якщо вже так, завершуючи відповідь на це запитання, то треба сказати, що основне, що треба було би зробити в Конституції України, це, безумовно, зробити її більш адекватною вимогам ринку, більш адекватною вимогам саме свободи, як права людей вчиняти по-своєму, жити так, як вони хочуть, саме за індивідуальними стратегіями. Це типова така характеристика капіталізму, він весь побудований на цьому. І я на завершення хотів би сказати, що буквально кілька днів назад в інтернеті з'явилася такий пост нашого власника Нової пошти, і він говорить, що треба відкинути всі сумніви, просто треба забути про старе, так би мовити, не шукати там чогось доброго, а просто переналаштовувати якомога швидше Україну на капіталізм, на вільний ринок, на те, щоб тотально приватизувати все, що тільки можна приватизувати, і починати жити вже в реально ринкових умовах, в реально таких капіталістичних обставинах. В даному випадку я знаю, які конотації викликають слово капіталізм у багатьох людей, навіть сьогодні. Але в даному випадку я кажу про капіталізм в суто позитивному такому
сенсі так капіталізм як спосіб життя Сполучених Штатів Америки, іноді навіть кажуть, що це адекватно, що капіталізм – це просто спосіб життя Сполучених Штатів Америки. Тобто найчастіший приклад капіталізму – це сучасні США. Uh-huh. От так, що приблизно, якщо так коротко, то на ваше питання от такий має бути, як на мене, такий має бути. Дякую. Це навіть було не питання, це так, рамки, але така розгорнута відповідь. На мій погляд, тут можна пропам'ятати прислів'я індійців, лошадь здохла з лісу і йде. Тому, на мій погляд, тут, на мій погляд, взагалі, от так, вокс популі, людський, хлопський розум, як каже Тетяна Степанівна, треба просто нова конституція, конституція перемоги і все, нової країни після перемоги, тому що ми вже розуміємо, що фарш неможливо повернути назад, все, вже не буде України до 23 лютого, має бути нова Україна, на мій погляд, має бути нова конституція. Це так радикально. Тетяна Степанівна, хам, вам хочу надати слово, будь ласка. Я от, ну, по-перше, я дуже вдячна пану Всеволоду за такий короткий курс українського конституціалізму. Мені здається, це дуже зрозуміло було і дуже важливо всім почути, бо, як кажуть, зараз українці так цікавляться власною історією, тому що шукають власну ідентичність. Бо щоб бути вільним і свободним, треба розуміти, хто ти є. І тому так багато зараз є історичних досліджень і так багато дискусій навколо цього. І оця дискусія щодо Конституції, яку ми маємо, вона теж є дуже важливою. Бо це показує, чому, як то кажуть, чому ми такі бідні, якщо ми такі розумні. Багато речей ми маємо як обмеження. Я б хотіла просто уточнити, чи оцей коментар, щоб він став, можливо, більш зрозумілим, що професори і академіки з конституційного права розуміють сенс Конституції інакше, ніж він фактично там написаний, це окей. Але все ж таки ця Конституція впливає, вона створює нам рамки, вона ж впливає на будь-які норми, що ми приймаємо, на нашу поведінку. Вона все ще має вплив. Чи ми постійно її, як ви кажете, прогризаємо як суспільство, намагаючись жити по-своєму, фактично інколи порушуючи чи ігноруючи Конституцію. В такому стані ми зараз знаходимося? Ну, думаю, що знаходимося ми в поганому стані, не тільки тому, що ми воюємо, а згадайте все-таки, ми жили 30 років в незалежному статусі, і, значить, 96-го року в нас є основний закон, і ми примудрилися все-таки перед початком, ну, по-різному люди рахують початок війни, дехто це рахує з 14-го року, дехто там з минулого року. Але так або інакше, треба, ну, ніде правди діти, ми ж опинилися в статусі найбіднішої країни в Європі. І якщо ви подивитеся, скажімо, на статистику смертності, за даними The Economist, це дуже авторитетне джерело, Україна в період десь 2010-2015 рік, вона фактично тримала перше місце в світі по смертності серед країн, які мають відповідну статистику. То треба визнати, що або ми жили геть не по Конституції, або ми жили все-таки по Конституції, але це призвело нас до фіаско. Тобто тут нема чим хвалитися. Я, ну, напевно, можна знайти якісь приклади, чим можна хвалитися, але я особисто їх так особливо не знаходжу. Ну, скажімо, освіта, вища освіта фактично деградувала до рівня середньої освіти, тотально в масштабах країни. Це треба визнати відверто. Тобто, крім того, ми, якщо ми говоримо про Конституцію як джерело справедливості, джерело права і так далі, ми фактично встановили вилку зарплату в бюджетній сфері 1 до 100, 1 до 150, щоб ви розуміли, наскільки це виклично. Скажімо, в Америці вилка зарплат у бюджетній сфері – це десь 1 до 5, тобто найбільша зарплата перевищує найменшу зарплату, найбільше як у 5 разів. Я ще раз хочу, ну, підкреслити, що йдеться про бюджетну сферу, тобто це зарплата в сфері, так би мовити, зайнятості держави, там, де держава платить гроші. А в Україні держава платить гроші одним людям у 150 разів більше, як іншим людям. Очевидно, що тут говорити про ні про верховенство права, ні про справедливість, ні про право як таке, як втілення справедливості не доводиться. Тобто це мало зрозуміло. Ну, скажімо, сьогодні зарплата судді Конституційного суду десь у 20 разів більше зарплати професора звичайного університету в Україні. Такого немає ніде в світі. І, скажімо, в Сполучених Штатах зарплата судді Верховного суду дорівнює зарплаті професора пристойного американського університету. Це нормально. Тобто ми створили величезну кількість диспропорцій, це якщо говорити науковою мовою.
А насправді ми створили систему, ну, величезної несправедливості. Причому саме там, де держава мала би, ну, панувати, де вона має всі можливості, де вона фактично керує всім, вона фактично створює законодавство. І наше законодавство, на жаль, воно так само більше нагадує такі, ну, кібернетичні команди. Тобто наше законодавство імперативне, на відміну від, скажімо, такого диспозитивного законодавства в західних країнах. За даними Буткевича, я згадую, ми працювали в комісії з правової, в конституційній комісії, і він тоді наводив такі, ну, вражаючі факти, що, скажімо, весь масив українського законодавства – це приблизно 450 тисяч нормативних актів, ну, різного ступеня там імперативності, різного ступеня обов'язковості, ну, це, власне, те саме. Але головне, що їх дуже багато, і так, якщо загально оцінити, то десь 80% цього масиву – це норми імперативного характеру, тобто наказові норми. Фактично норми, які примушують людей або там юридичних осіб вчиняти певні дії, і де немає свободи вибору. А лише 20% правових норм в Україні, за даними Буткевича, ще раз підкреслюю, Володимира Буткевича, значить, лише 20% носить характер диспозитивний, тобто передбачає свободу вибору, ну і передбачає те, що ми називаємо ринком, те, що ми називаємо капіталізмом, там і так далі, і так далі. Так що очевидно, що якщо шукати винних, то, напевно, Конституція несе тягар відповідальності досить високий. Вона Конституція, коротше кажучи, це є регулятор абстрактний, деперсоніфікований. Тобто Конституція – це не людина, в неї немає емоцій. Але це все-таки регулятор, і це такий регулятор, на який, ну, покладаються найкращі людські сподівання. Ну, і це нормально. Кожна конституція повинна втілювати в собі ідею поступу, ідею прогресу. От, але, як бачите, ми мали конституцію, а прогресу ми не дуже мали. Тобто, очевидно, що, значить, якщо шукати винних, то ще раз звертаюся до цієї, вибачайте, банальної ідеї, то вина є і на Конституції, ну, з моєї точки зору. Я не знаю, наскільки мої колеги би з цим погодилися, ну, але, скажімо, серед суддів Конституційного суду, от Віталій Кичун, мій колишній колега на кафедрі конституційного права, він так само дійшов висновку, що є певне протиріччя між тим, що гімн говорить український, це все-таки державний гімн України, і він говорить, що духі тіла ми положимо за нашу свободу, тобто, угу, очевидно, західна ідея превалює, і, значить, в гімні визнається, що життя людини може бути пожертвоване на користь, так би мовити, на вигоди свободи, тобто заради збереження свободи. В цьому, власне, Гегель на цьому наполягав. Гегель казав, що західні народи, вони будуть або жити вільними, або ніяк. Тобто вони не погодяться на обмін свободи на життя. А в українській конституції, безумовно, використовується така формула. Я розумію, що вона була, потрапила туди, ну, не дуже свідомо, так би мовити. Вона просто потрапила з нашої, такої, з нашого тяжіння до, ну, такого іміджевого позитивного результату. Тобто життя людини, це звучить непогано, особливо там після сталінських часів і так далі. І це зрозуміло, емоційно це зрозуміло, але з точки зору теорії Конституції це ненормально. Тобто життя людини приноситься в жертву для збереження свободи, і армії світу фактично ризикують життям, але вони захищають свободу своїх суспільств. От приблизно так. Я хотів би тут невеличке таке недоваження, своя на хлопський розум думка. Ну, по-перше, безконструктивно шукати винних. Я б шукав би відповідальних у питанні відповідності реалізації Конституції, тому що задекларовано. Відповідальна у нас одна особа в державі, це гарантом Конституції України, є президент України. І ми бачимо, що неодноразово бездіяльність, яка веде до бездіяльність антиконституційна, вона, скажімо так, не артикулюється, а діяльність антиконституційна артикулюється. То тому тут і це постійно у нас були гаранти, які не гарантували конституційні права. Ну, їх було багато за історію України. Були гаранти, які приймали рішення, які за експертність, ну, за певні експерти враховували антиконституційними. Риторичне було запитання. Я хочу надати слово, Макс, будь ласочка, тобі, продовжуючи нашу
бесіду. Дякую. У мене були одні запитання, але під час вашої бесіди в мене ті запитання відвалилися, нові народилися. Я, доки ви і пане Тетяне, і пан Всеволод, і ти, Ігор, казали про те, що взагалі-то в Конституції цього не прописано, а є ці слова в гімні нашому про свободу. Я так, для мене асоціативно не лише в гімні, є і герб, і ми знаємо, що в тризубі воля, не свобода, а воля, воно прописано фактично, і це інше, якби таке уособлення, символічне уособлення змісту держави України. Гімн і герб. Головні його символи. І в мене питання до пана Всеволода, а може і до всіх нас, під час мене, як сторітелера, коли я розповідаю історію, скажімо, там, Слобожанщини, оскільки в слові, в назві регіону, великого регіону України, коренем є саме це слово – свобода. Слобожанщина від свобода. Для мене є дуже значна різниця двох видів свободи, про яку кажуть і філософи, і історики. Є свобода від і є свобода для. Свобода від якихось обмежень, якихось там дискримінації. Взагалі, ми розуміємо, що таке свобода від, незалежність. А є свобода для чогось. І це вже для мене теж не термінологічно, а як би то сказати, філософськи, це вже більш до волі, тобто волі до чогось. Щось створити, щось зробити для того, щоб створити ці стартапи, до того, щоб мати цю економічну свободу, власну свободу, створювати щось. І мені здається, що це уточнення, що ми зараз зрозуміли, що під час війни, під час таких важких випробувань, ми багато чого, і ми весь час кажемо про свободу від навали, від згарбників, а треба вже зараз розмірковувати і думати про цю свободу, волю до чогось. І мені хотілося, щоб пан Всеволод пояснив, ну, як це, скажімо, в американської конституції, в американській теорії, як ці поняття взагалі розводяться чи не розводяться, чи з точки зору права воно є тотожним, ці поняття. Ви зачіпаєте фактично стратегічного рівня питання. Це справді дуже суттєво. Якщо подивитися на конституційний вимір свободи через призму Конституції Сполучених Штатів і порівняти його фактично з тим самим через призму Конституції України, то ви побачите, що уявлення про свободу мало не протилежні. Тобто американська доктрина прав і біль про права виходить з того, що право – суб'єктивне право, і воно ж таки є суб'єктивна свобода. Що це є фактично простір, захищений від втручання держави, в тому числі і від втручання держави в плані, що робити. Тобто індивіди вирішують, що робити, як їм жити і яким шляхом вибудовувати свою біографію. А в російській інтерпретації, чи точніше, я би сказав би так, спочатку радянський, потім російський, а Україна дуже багато запозичувала, на жаль, коли писала Конституцію свою, багато запозичувала з проєкту російського, то врешті-решт ми отримали перелік прав і свобод найбільший у світі, за даними Друзенко, Геннадія Друзенко, Україна має більше 70 прав в Конституції України. Але збільшення прав призводить до звуження простору свободи, як це не парадоксально. І от українські права, на відміну від американських, я маю на увазі суб'єктивні права, вони побудовані як, власне, певні стратегії поведінки, мета якої запланована заздалегідь державою. Тобто, ну, образно так, що під керівництвом держави ми плануємо до чогось позитивного. Раніше це була побудова комунізму. До речі, деякі статті в Конституції 78-го року, ну, українській, вони були сформульовані так, що, ну, скажімо, громадяни України мають свободу науково-технічної творчості в інтересах побудови комунізму. Так от, свобода в інтересах чогось, і коли ці інтереси артикулюються державою, чи навіть конституційним текстом, це вже не свобода, тобто в американському розумінні. Бо свобода не передбачувана, практично свобода не передбачувана. Ми не знаємо, як люди використають свою уяву, а між тим, до речі,
За американськими джерелами уява є один із факторів стратегічної доктрини, розвиток уяви і, власне, гарантії вільної людської уяви, значить, вони є елементом стратегічної доктрини Сполучених Штатів Америки. Якщо почитати Олвіна Тофлера, то не Тофлер на цьому акцентує увагу. Він говорить, що розкута уява це є одна з ознак могутності Сполучених Штатів, і оця розкутість уяви, вільна уява. Так би мовити, коли нічого не планується наперед, фактично свідома відмова від планування. Це є досягнення, так само як американці кажуть, що інформаційна какофонія в межах Сполучених Штатів є ознакою могутності Сполучених Штатів. А в Україні, безумовно, превалює стара концепція, що значить, обов'язково все, що ми маємо, в тому числі свобода, має бути використана для якогось добра. Мистецтво повинно служити народу, ну і так далі, і так далі. З точки зору західного розуміння свободи, це, вибачайте, це майже повний абсурд. Принаймні, з точки зору американського розуміння свободи. Європейське є значно більш поміркованим, воно ближче нам, але водночас... Ну, подивіться, власне, на досягнення Сполучених Штатів і досягнення європейські. Ну, скажімо, хоча б порівняти Євросоюз і Сполучені Штати. В Євросоюзі більше 500 мільйонів населення, у Сполучених Штатах там 330 мільйонів населення, але Сполучені Штати мають науковців у 5 разів більше, ніж весь Євросоюз разом узятий. Тобто, очевидно, що тоді складається ситуація, коли одна країна в світі є справді лідером, і вона визначає світовий поступ, і чого тут вже, як кажуть, ховатися в кущі, а треба з цим, ну, з цим можливо, з цим не треба миритися, але це треба визнавати. Таким чином, я би сказав так, що те, як ми розуміємо свободу, значить, що це свобода, коли держава, так би мовити, підступно спочатку говорить, ось ваша мета, а потім говорить, а тепер ви вільні, значить, рухатися до цієї мети. От коли мета виставляється державою, це фактично і є найбільше посягання на свободу, як би це крамольно не звучало в ефірі чи навіть просто так. Тобто свобода не передбачає мети, і вона є непередбачуваною. І на цьому побудовані всі конфлікти в інформаційній сфері держави. Держава завжди намагається контролювати інформацію, тому що за означенням Абрахама Моля, це класик, поняття інформації означає кількість непередбачуваного повідомлення. І звідси заборона цензури. Не можна забороняти створювати щось непередбачуване. А держава дуже хоче знати наперед, що у людей в голові, куди вони прямують, що вони хочуть, як вони, значить, збираються до цього просуватися, ну і так далі, і так далі. Так що тут приблизно... Я так розумію, пане Максиме, у вас репліка, да, будь ласка. У мене коротка репліка. Дуже велика дякую, пан Всеволод. Ви отак все для мене в цих поняттях від, для, мета. Я розумію так. Ви спочатку відпустіть і не починайте сподіватися, щоб ви відпустили для чогось конкретного, що ви бажаєте. Ви спочатку відпустіть і далі... Хай люди крокують. Дуже велике дякую. Моя коротка репліка. Дякую. Я дозволю собі думку на обговорення. Як формувалося громадське суспільство американське? Вільні люди поїхали за метою. Вільні люди поїхали з Європи за метою. В абсолютний туман Атлантики, абсолютний туман нового світу, в абсолютну невизначеність, найголовніше, рушівною силою була мрія. І так народилася American Dream, американська мрія. А може, найголовніше, що зараз наразі відбувається в українському суспільстві, на українській землі і взагалі в вільному світі, це викристалізація оцієї, навіть вже не американської, не європейської, а української, глобально ліквідної, підтриманої всім цивілізованим світом, української мрії. І тому що це, ну, на жаль, це відбувається виключно під час трагічних випробувань. Війна – це трагічне випробування. Під час початку дії громадськості, суспільства, народу в ситуації абсолютної невизначеності, туману війни, і ми, на жаль, в ньому ще й перебуваємо. І ми, розуміючи вже на виключно генетичну ситуацію, багато людей поїхали з країни, але багато лишилося. Ті люди, які лишилися завдяки своїй, ну, задля реалізації своєї мрії і готові положити душу і тіло за свою свободу, бути вільним і мріяти. Може, взагалі, от саме так
і не інакше формується українська мрія, саме так і не інакше формується оте саме активне громадське суспільство, яке має держава наділити свободами. Або само це суспільство має визначити, якою стане нова держава. Тому що, на мій погляд, те суспільство, яким формувалася незалежна Україна, воно все ж таки було посттоталітарне. Воно все ж таки було народжено в СРСР, за радянських часів. Воно все ж таки навіть на українській культурі формувалося на жертовності. Навіть пісні національно-патріотичні, вони зверталися до часів НКВД і нищення. Або шевченківська жертовність. Це все ж таки російський імперіалізм і жертовність. Знов таки, жертовність. І от зараз народжується, на жаль, в крові, в смерті, в жахах війни, народжуються нові наративи нової України, нового громадського суспільства, яке вже буде вимагати побудову нової держави. Можна я тут спробую взяти репліку і сформулювати питання? Я хочу повернутися на два кроки назад, коли, Ігорю, ви поставили питання щодо відповідальних. І теперішній коментар, мені здається, він такий дуже важливий, перехідний. До речі, ви зробили обмовку, і держава нам визначить. Тому нам треба кілька разів буде повертатися до ролі держави у питанні свободи. Так от, коли почалася війна за свободу, стало зрозуміло, що народ України керується гімном і гербом. Бо саме народ першим створив оборону. Тобто, фактично, ми з вами знаємо це на історії Харкова, перші перемоги зробили люди з територіальної оборони, а не з діючих частин офіційних Збройних сил України. Тобто, звичайні люди пішли в тероборону, у нас були і чергові військкомати, і звичайні люди свідомо, мотивовано, керуючись гімном і гербом, виборювали і виборюють свою свободу. Держава дуже добре включилася зараз і дуже багато робить, і президент України є уособленням сьогодні вільної України у світі, він дуже багато робить важливої роботи, це правда. Але коли ми повертаємось до питання держави і від її відповідальності, то чи не лякає нас намагання держави, скористувавшись війною, воєнним станом, узурпувати фактично більшість рішень? Що робить держава зараз через ці закони, нормативні акти, що вона приймає? Вона каже, я все централізую, бо я знаю як. Я буду розподіляти гроші на відновлення, бо я знаю як, а на місцях корупція. Я буду визначати, як вам жити, я буду визначати, яку інформацію вам отримувати. І це можна зрозуміти на певному етапі, але з рухом це становиться традицією, і держава вже ніколи в житті держава не відпускає здобути. Подивіться на історію. Коли держава вже щось відбирає, вона то тримає і намагається взяти більше. Повертаючись до питання відповідальності і громадянського суспільства, що це взагалі таке є? Зараз активно обговорюється тема нового суспільного договору. Що таке суспільний договір? Я б хотіла запитати в пана Всеволода. І що таке оце суб'єктність? Хто мусить бути замовником нової конституції, нового дизайну держави, того, про що, Ігорю, ви говорили? А як? Хто буде ініціатором цих змін? Коли ми говоримо про державу, це якась велика посттоталітарна, як ми вже визначили, машина перехідного типу, яка їде, їде, збирає по дорозі все, що може збирати, для того, щоб отримати більше впливу, більшу владу. Є громадянське суспільство, є вільні люди, які борються за життя, свободне життя на своїй вільній землі. І чи не вони мають створити цей запит на нову конституцію? Якщо це так, то як їм це зробити? Що таке суспільний договір? І хто має стати замовником нової конституції, нового дизайну держави, якщо ми вже говоримо про нову українську мрію, про те, що Україна, перебуваючи географічно на сході Європи, фактично за цінностями демонструє абсолютно західний підхід, фактично є таким собі східним заходом, якщо можна так сказати. Якщо це дуже багато, то я можу щось підтримувати, але я буду вдячна, якби ви прокоментували. Тетяна Степанівна, дякую. Пане Всеволоде, до того, як вам надам слово, я все ж таки хочу невеличке зауваження, як людина, яка з 24 лютого в Харкові перебуває. Дійсно, абсолютно правда, що самоорганізація важливу роль в тому, що Харків український зіграла, але я не хочу применшувати вплив і обсяг роботи Збройних сил України і хлопці, вони... Я просто безпрецедентне питання громадянського суспільства було. Як ніде, я про це хочу сказати. Дякую. Пане Всеволоду, будь ласка, вам слово.
Ну, ви зачепили відразу дуже багато таких важких питань. Вони пов'язані між собою, але те, як вони пов'язані, не є аж таким простим для усвідомлення, навіть для формулювання просто. Я хочу сказати, що, скажімо, Фукуяма свого часу, Френсіс Фукуяма, знаменитий політолог, світова зірка, сказав про Гегеля в своїй книзі «Кінець історії», що Гегель був чемпіоном свободи насправді. Хоча Гегель, як ми знаємо, і як я свого часу вивчав це в університеті, значить Гегель багато присвятив державі, сильній державі, там розбудові і так далі. Але у Гегеля держава є інструментом захисту свободи громадянського суспільства, свободи індивіда. Тобто держава повинна бути сильною, це однозначно. Але ця сила повинна використовуватися для захисту свободи саме громадянського суспільства, тобто не державної частини нації, так мовити. Якщо так дуже просто, то громадянське суспільство – це нація мінус держапарат. І от, так би мовити, артикуляція чи там підсилення свободи не означає ослаблення держави, як це не парадоксально. Це означає переорієнтацію держави, скажімо, держава має вийти з економіки, вийти з ринку, але водночас вона повинна бути на своєму місці, охороняючи суспільство, охороняючи кордони, охороняючи територію, суверенітет і так далі, і так далі. Але головне, що вона повинна робити, це охороняти саме цю свободу. Але свобода – це не є просто моральна категорія, ось що важливо для України, це важливо усвідомити. Свобода ґрунтується на довірі до індивіда, тому що індивідуалізм фактично це є ідея чи ідеологія, чи навіть теорія. Значить, коли всі наші сподівання кращі, там сподівання на майбутнє, на поступ і так далі, вони покладаються на індивіда, на вільного індивіда. Але індивід позбавлений власності, чи, скажімо, індивід в країні, де основна власність належить державі, безумовно обмежений саме розміром своєї власності, тому що, як свого часу казала Симона Вейль, що власність, приватна власність є продовженням просто індивіда, вона нерозривно пов'язана з ним, і саме тому таким болісним є відчуження, відторгнення власності від індивіда. Ну, фактично всі націоналізації там і так далі, це все те, це посягання на власність. Ще, коли ще не було цього повномасштабного вторгнення, я пам'ятаю, в Інституті майбутнього ми там, в колі представників держави і представників громадянського суспільства обговорювали, власне, за що українці мали б воювати, що вони будуть захищати. І тоді ще прозвучала думка, що з такою політикою, скажімо, в земельному питанні, як в Україні, то невідомо, за що треба воювати людям, які не мають землі, коли земля належить державі, коли фактично або належить, або контролюється державою, коли держава вторгається в ринок, коли держава не дозволяє продавати за дорого землю. Фактично, коли держава маніпулює основними економічними можливостями України, Україна, основний ресурс України, це справді це родючі землі, і навіть під час війни ми продовжуємо годувати світ, і це нормально, і слава Богу, що так. Але якщо ви подивитеся на статтю 13 Конституції, то ви побачите, що вона фактично сформульована майже так, як Ленінський декрет про землю. Тобто ми недалеко пішли звідти. І це дуже важливо. Тобто на якомусь етапі війни можна бути, можна жертвувати для свободи, власне, не задумуючись над змістом цієї свободи. Тобто люди жертвують за те, щоб залишатися собою, за те, щоб фактично війни йдуться за збереження ідентичності з одного боку, а з іншого боку, так би Гегель міг сказати, а з іншого боку вони ведуться за посягання на чужу ідентичність. І те, що відбувається сьогодні в Україні, як на мене, це є війна фактично з російського боку, це посягання на українську ідентичність, а з українського боку це захист української ідентичності. Це нормально. Тобто війна не нормальна, але захист, і цінності тут стоять правильно. Але коли ми робимо наступний крок і думаємо про те, що в чому наша ідентичність полягає, то я би сказав так, що ми є безземельні, досі фактично ресурси
надто багато ресурсів належить державі. Якщо вони навіть не належать державі, то все одно у нас панує ідеологія недовіри до багатих людей. У нас експлуатується риторика полювання на олігархів, як це інакше не можу назвати. І якщо ми хочемо вільного суспільства, якщо ми хочемо ринку і капіталізму, то ми повинні цінувати багатих людей. Фактично, як казав колись Буш-молодший про мільярдерів американських, що це є сіль землі американської. І те саме в Україні. Тобто, якщо в нас капіталізм, якщо ринок, то багаті люди – це фактично зразки до наслідування. І я думаю, що Україна дозріла, давно вже дозріла до того, щоб зробити Сенат, тобто, щоб в Україні була верхня палата парламенту, і щоб вона представляла таких важковаговиків не тільки в політичному сенсі, але й в економічному сенсі, тому що фактично заможні люди в Україні, вони не представлені якось окремо, тобто вони розмиті, вони більше того, фактично експлуатується риторика відторгнення, чи там, як би це сказати, ізоляції, значить, політичної системи від заможних людей. І це все дуже прикро, тому що це означає, що все-таки і ця ленінська ідеологія, чи як її не називаєте, там ідеологія соціалізму, ідеологія колективізму, ну, чому, власне, вона виникає? Тому що ми віримо в колектив, тому що ми не віримо в індивіда. Тому що ми вважаємо, що очевидно, що індивід ненадійний, що він порочний, що він, якщо щось йому дістанеться чи потрапить в руки, він використає обов'язково, значить, або тільки виключно для себе, або на шкоду суспільству. Ну і я би сказав, що вся ця ідеологія в нас суперечить уявленням про ринок ще від Адама Сміта, тобто вона соціалістична, вона фактично ленінська, і вона нею просякнути українське життя навіть сьогодні, навіть в умовах війни. Тому я думаю, що рано чи пізно люди, які воюють, будуть запитувати себе, чи там, я знаю, ставити питання політично, що, власне, за що ми воюємо, яке майбутнє ми хочемо мати. Ну, скажімо, зараз багато людей говорять і пишуть, що ось, здобудемо перемогу, тоді люди, які воювали, прийдуть, повернуться у мирне життя, і тоді вони, значить, проголосують за те, за що вони хочуть проголосувати, нібито вони під час війни там не воюють, а виробляють, значить, сидячи в окопах, там сидячи, значить, у бліндажах, якісь такі нові конституційні цінності. Цього вони не роблять, я так думаю. Все-таки це повинна робити політична еліта України зараз, опікуватися, якою має бути наступна конституція. І, на щастя, в світі сьогодні це є теорія, розроблена до деталей, тобто теорія ліберальної демократії розроблена до дрібниць. Теорія конституціоналізму, принаймні західного такого типу, євроатлантичного чи там американського, вона абсолютно відома, тобто всі цінності розписані, все занесено у відповідні рубрики. Цим можна користуватися як науковими стратегіями, і цим потрібно користуватися. Але все-таки я би сказав, що дуже тяжіє над нами ця колективістична така філософія життя. І є чудова книжка Сідлачика, вона називається «Економіка добра і зла». І там Сідлачик пише, що якщо ви довіряєте людині, то ви тоді не боїтеся, значить, озброєння народу, ви не боїтеся другої поправки, права людей володіти, носити зброю, значить, бути озброєними. Ви не боїтеся, що одна людина може, ну, володіти там сотнями мільярдів і так далі. Я хочу нагадати, мільярдами мається на увазі активів в твердій валюті. Я хочу нагадати, що Україна є найбагатша за ресурсами країна Європи, найбідніша за статками свого населення. Але при цьому бюджет України, ну, в довоєнний час, зараз, ну, не доводиться говорити, це вже зовсім інше. Але в довоєнний час бюджет України був дорівнював приблизно тій сумі, яку Джеф Безос виплатив своїй, значить, колишній дружині в якості відступного після розлучення. Це десь сума дорівнює там між 40 мільярдами і 50 мільярдами доларів. Уявіть собі, наскільки контрастними є наші економічні системи. Я, скажімо, порівнюю Україну із Сполученими Штатами. Сполучені Штати не бояться, значить, що люди можуть володіти статками, які, ну, буквально десь позавчора я прочитав, що
світі. Пане Всеволоду, пане Всеволоду, пане Всеволоду, я як вже не як вокс популі, а як модератор нашої сьогоднішньої панельної дискусії, дивлюся на час. Ми приблизно вже годину спілкуємося. Я дозволю собі невеличкий коментар щодо вашої думки. Ну, по-перше, в нас в суспільстві, я як вокс популі, ну, дозволю таку свою думку. Нема недовіри до капіталу. Є абсолютна недовіра до методів його отримання. Це перша крапка. І тому нема довіри до капіталістів, скажімо так, українських, а точніше олігархату, тому що вони всі вийшли з держави. По-друге, я абсолютно згоджуюсь, що не формується зараз нова конституція в окопах, але, на мою думку, формується нова політична еліта. Тому що є в суспільстві недовіра до еліт, так званих, наших політичних. І взагалі, де ці еліти поділися 24 лютого, це окреме питання, якщо елітами називати там депутатів Верховної Ради певних фракцій. Але ви знаєте, підсумовуючи нашу сьогоднішню програму «Люди і землі. Легалізація свободи», я хочу звернутися до кожного з учасників нашої панельної дискусії, до пані Тетяни, до пана Макса, до вас, пане Всеволоду. Національний контекст – легалізація свободи. Будь ласочка, це буде важко, але одним словом, будь-який процес має в собі якийсь інструментарій. Назовіть, будь ласка, одним словом, інструмент легалізації свободи в Україні, національний контекст на національному рівні. Одним словом. Тотальна ринкізація України. Ще раз. Запровадження ринкових стосунків в усьому. Ринкізація. Ринок. Так. Ринок. Одним словом. Ринок. Дякую, пане Максиме. Одним словом. Інструмент легалізації свободи. Не боятися відпустити. Як називається інструмент? Свобода. Легалізація відпусти. Свободи відпусти. Через свободу. Окей. Окей, дякую. Тетяна Степанівна, одним словом, інструментарій легалізації свободи національний контекст. Довіра. Держава має довіритись нації. Вона має відпустити. Нація. Так. Стоп, ні, мається на увазі нація. Нація мається на увазі державно організований народ. Політична спільнота. На мій погляд, все ж таки інструмент легалізації свободи, якщо ви дозволите, це людина. Бо людина, а вона вже формує суспільство, і тут самовизначеність і самовмотивованість, і, ну, бо людина формує і суспільство, і громаду. Індивідуум. Так, я. Популі, вокс популі. Пане Всеволоде, я хочу, по-перше, ну, я просто, я не знаю, чи є така у вас традиція, чи ні, я просто аплодуючи, ну, я з сцени все ж таки, я стоючи хочу аплодувати вашій фаховості, хочу подякувати вам і хочу, ну, це вже хитро так, як продюсер, хочу запросити вас до наступної програми, тому що в цьому циклі і взагалі я хочу подякувати Тетяні Степанівні за запрошення, саме вас, пане Всеволоде. Мені здається, що в цьому циклі програм «Люди і землі» ми не можемо не говорити про інституалізацію і документалізацію. Конституція – це що? Це документ, так? Це, ну, який має регулювати, яким чином ці люди будуть далі жити на цій землі. Я хочу вас запросити на ще одну програму. Якщо у вас є якісь слова привітання, побажання або якийсь зворотній зв'язок до глядачів, до наших співведучих, будь ласка, вам слово. Ну, якщо витримає, значить, мій павербанк, який живить комп'ютер, тому що світло вимикають, то, будь ласка, я погоджуюся, якщо у вас буде інтерес зберігатиметься, то я погоджуюся брати участь, якщо ви запросите, звичайно. Дякую. Пані Тетяно, вам слово. Ну, я сьогодні насолоджувалася, з одного боку, і фахово, і філософськи, і по-людськи, але з суто прагматичної точки зору я вважаю, що це щастя, що ми змогли про це поговорити, тому що ми ж шукаємо ідентичність, за яку ми боремося. І мені здається, для кожного і кожної з українців сьогодні, якщо ми говоримо, що індивідуалізм – це інструмент для інституціалізації свободи, дуже важливо зрозуміти, хто ми є. І оці базові, такі навчальні, можна сказати, речі про свободу, про конституцію, про держави – це такий короткий курс молодого бійця для українок і українців, які зараз за свободу борються. Мені здається, що саме так ми маємо сприймати цю передачу. І мені здається, вона буде
має бути дуже корисною для всіх, хто подивиться і подумає потім. Можливо, це дуже змінить ход нашої історії. Дякую, і пане Максиме, вам. Я хотів подякувати ще раз, другий раз за цей час, за час передачі пану Всеволоду, за те, що він дав мені за цей час передачі дуже важливі слова підтримки, тому що свобода дій, свобода прийняття рішень, щось цього, воно вимагає певної сміливості. І добре, коли ти сам себе відчуваєш сміливим, але коли ти чуєш, ну, ті самі слова підтримки, і вони тобі надають сил. Тому я дуже вдячний вам, пан Всеволод, ви, ну, як би те, в моїх відчуттях ви артикулювали і проговорили те, на що я сподівався почути. Дякую. Шановні панове, дякую вам. Я вже відчуваю на собі, що в нас вистачить сил і в наших глядачів вистачить сил на наступну програму. Щиро дякую вам. Слава Україні! Героям слава! І, ну, є традиційні вже слова привітання до всіх наших глядачів. Дякую всім. Я особисто, харків'янин Ігор Діденко, дякую всім, хто був разом з нами. Нагадую, ми на Ютубі. Підтримайте наш канал своїми коментарями, підтримайте наш канал підпискою, поширенням цього відео. На мій погляд, ми артикулювали важливі теми. На ваш погляд, який інструмент свободи має бути використано для того, щоб свобода була легалізована? Будь ласка, дайте свою відповідь в коментарях. Дякуємо вкотре Силам охорони України, народові України, всім нашим партнерам, міжнародній спільноті вільних людей. Дякуємо волонтерам. Я вкотре дякую волонтерам, медіа-волонтерам громадського об'єднання «Харківська регіональна фінкомісія», медіа-волонтерам нашої платформи «Харків Нау» і патронам благодійної фундації «Ігор Діденко Митці», які допомагають грошима, відсканувавши цю QR-вишиваночку. Також нагадую, ми ще є і в телеграмі «Харків Нау», телеграм-канал на наступній QR-вишиваночці. На цьому все. Дихаю вам. Спокійної ночі із книжкою в руках, з гарною музикою, в родинному оточенні, хай і при свічках, хай і з буржуючкою, але щоб вона була в любові. Добраніч.